5-10 хвилин підготовки, і акація за будь-якої пори року вже квітне на полі бою, жартують наші захисники. А якщо серйозно, отримавши координати потенційної цілі від аеророзвідки, нашим артилеристам і справді потрібно всього кілька хвилин, аби навести зброю та розпочати стрільбу по ворожій техніці. Були в нас і два, і три, і також знешкоджили і гради, танки. По суті, будь-яка броньована техніка, а ще ворожі бліндажі та окопи найчастіше стають мішенню артилеристів, каже командир відділення Сергій. Саме він приймає координати від розвідки, відповідає за обрання найзручнішого місця для стрільби і наведення бойової машини. Боєць каже, за день доводиться змінювати позиції по 5-6 разів, втім це аж ніяк не демотивує хлопців. Я сам мобілізований із Херсону. Для мене це була радість. Росія почала цю війну, а ми її закінчимо. Тому інакше ніяк. Калібр 152 міліметри. Ефективна дальність стрільби до 20 кілометрів. Для знищення противника перевірена часом акація. Цілком ефективна установка, розповідає командир гармати. Радянська система, але на даний час вона виконує свої завдання на відміну. Неприхотливо в експлуатації, стріляє осколочно-фугасними снарядами, штрапнельними снарядами. Працювати з нею доволі легко, дуже швидко навчитися цьому ремеслу. Для ефективної роботи потрібно, щоб кожен член екіпажа знав свою роботу. Командир, постріл! Швидкість і фізична витримка – ось що і справді важливо для заряджаючого машини, каже Віталій. Були команди 10 швидкими, допустимо, там треба дуже швидко вистрілити, подати снаряди. Бувало так, щоб швидко перезаряджати закладку, поповняти. Така робота на швидкість. Наші захисники кажуть, уже звикли до того, що ворог веде нечесну та брудну війну. Полишивши Херсон, росіяни стали безжально обстрілювати місто та села поблизу. Вони як відійшли. І зайняли трубіжі свої і почали знову брати працювати на нашій іншій стороні. Просто б'ють і по селам, і байдуже, є там це населення чи ні. Саме тому наші боги війни, як часто називають артилеристів, за будь-якої погоди, попри майже постійну втому, продовжують виконувати бойові задачі. Адже розуміють, що більше ворожих цілей вони знищать, то спокійніше буде на південному напрямку. Ми будемо знищувати, поки їх не виженемо з нашої землі. Для цього ми тут і знаходимося. Євген Онопрієнко, Ольга Магазинська, Павло Парфенюк, Микола Давидовський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».